Хотілося б підкреслити, що, звісно, Exchange забезпечує захист від спаму. Звісно, він забезпечує захист від вірусів. Не забезпечує. Від вірусів не забезпечує. Від спаму забезпечує. Але казати про повноцінний захист можна лише використовуючи Exchange спільно з Forefront. І ось чому. Тому що ми маємо лише базовий функціонал захисту від спаму, повноцінний, розширений, конфігурований, часто поновлюваний функціонал захисту від спаму можливий лише в зв'язці Exchange з продуктами Forefront. Крім того, звісно, захист від шкідливих програм, умовно будемо їх називати вірусами. Захист від вірусів можливий лише, якщо ви використовуєте Forefront. Притому Forefront, про який я зараз кажу, ми вже закінчили розглядати Forefront Online Protection for Exchange Server. До речі, невеликий нюанс. Насправді ці служби ви можете використовувати з будь-яким SMTP-поштовим сервером. Якщо це буде, таким сервером буде Exchange, в такому разі вам доступна більше можливостей. Ви можете синхронізувати ваш Active Directory і виставити частину інформації для того, щоб забезпечувати білі списки. Тобто листи від працівників компанії не будуть фільтруватись по замовчуванню, їх треба пропускати одразу. І так далі. У вас буде доступно більше можливостей по адмініструванню, якщо ви використовуєте Exchange сервер. Але насправді ця служба є достатньо універсальною і потужною. Так от, закінчивши розглядати Forefront Protection, Online Protection, перепрошую, for Exchange Server, перейдемо до Forefront, який ви можете встановлювати на ваших серверах. Не треба користуватися іншими дата-центрами, якщо ви того не хочете робити, але хочете все-таки захищати пошту. Використовуйте Forefront Protection for Exchange. Ось що він вміє робити. Він вміє... Окрім того, що він вміє захищати від дуже ефективно захищати від спаму, він ще вміє захищати від вірусів, причому його захист є багатоядерним. Що стосується захисту від спаму, ось невелика статистика. Його захист є, по-перше, значно більш інтелектуальним. І до недавнього часу ми використовували алгоритми Smart Screen, розробка Microsoft Research, наших науковців, які розробляють наукомісткі технології, і ці алгоритми і розробки використовувались, зокрема, в службах Hotmail, де десятки мільйонів користувачів і величезна кількість поштових повідомлень фільтрувалась цим алгоритмом. Це алгоритм, який самонавчається і дуже добре себе зарекомендував. Але зараз ми перейшли до нових алгоритмів, які ми розробили спільно з компанією, яка є одним з лідерів ринку захисту поштових повідомлень, компанія CloudMark. Їхні алгоритми в тому числі працюють в наших продуктах, в продуктах, котрі ви можете встановити на своїх поштових серверах. Отже, захист набагато більш повноцінний, частіше надходять повідомлення, є файли антиспамових сигнатур для зараз активних спамових кампаній. Наприклад, незабаром Новий рік і гарантовано, ми всі отримуємо там по одному-два, як мінімум, повідомлення, які стосуються реклами різноманітних новорічних заходів. Власне, файли спамових сигнатур дозволять вам блокувати ті кампанії, котрі зараз найактивніше проводяться в інтернеті. І, звісно ж, служба Microsoft Reputation Service, котра дозволяє блокувати ненадійні, недовірені джерела. Те, що стосується багатоядерності. Багатоядерний захист від вірусів. В чому його багатоядерність і де взагалі там ядра? Ми використовуємо розробки напрацювання лідерів ринку. Ми в наш продукт вбудували алгоритми та сигнатури таких компаній, як, даруйте, тут не всіх видно, компанії Sophos, Computer Associates, Norman, Unlab, VirusBuster, Ascentium і, звісно ж, Касперський, як одного з лідерів цього ринку. Крім того, власне майкрософтівське антивірусне ядро. І всі ці ядра керуються з одного центру. В результаті абсолютно гарантована сумісність з Exchange. Конфліктів, в принципі, бути не може. Воно початково розроблялось для того, щоб працювати спільно. Крім того, гарантується сумісність з тими версіями, які ви захищаєте. Наприклад, хочете захищати Exchange 2010, чудово, ми пропонуємо для Exchange 2010 вже Forefront. І
Гарантується спільна робота таким чином, що на різних серверах, на різних ролях ви можете по-різному фільтрувати. Наприклад, при фільтрації лише внутрішньої пошти ви можете використовувати одні антивірусні ядра, при фільтрації вхідної пошти ви можете використовувати інші антивірусні ядра. Така надлишковість, то по суті, ви отримуєте кілька антивірусних продуктів в одному нашому продукті. Разом з тим, отримавши всі можливості поновлень через Microsoft Update, ми беремо на себе всі зобов'язання правильно їх поновлювати. І ви отримаєте чудові можливості по поновленню, тому що в нас дуже високі SLA підписані зі всіма цими виробниками. І крім того, ви отримуєте одну з кращих цін. Взагалі про те, що наші рішення безпеки дуже просто купити, окремо можна поговорити. Власне, про багатоядерність ще варто згадати, що ця надлишковість дозволяє вам досягнути більших показників, вищих показників. Зокрема, такий показник, як час реагування, response time. За скільки часу антивірусне рішення буде реагувати на нову загрозу? На новий вірус, на новий хробак, на новий даунлодер, на якусь будь-яку програму. Ось статистика. Тут 2008 рік, хоча точно таку саму статистику можна буде подивитися і за 2009, коли ця тестова лабораторія ці такі дані опублікує. Відома тестова німецька лабораторія AV-Test. Як бачите, набір ядер завжди, чи майже завжди забезпечує краще реагування на загрози, ніж будь-який окремо взятий продукт. Ось ті ж самі дані в вигляді діаграм, де видно, що в середньому ми реагуємо на загрози за 3,5 години, тоді як наші конкуренти в 64 рази повільніше. Вони реагують за 5-6 днів на загрози. Ось вам перевага багатоядерності наших продуктів захисту. Окрім того, третє, про що можна згадати, коли ми говоримо про захищену пошту, тобто захист в хмарі, захист на самому поштовому сервері і, зрештою, контроль даних чи контроль доступу до даних і наша технологія RMS. Іван щойно казав, можна заремесити сообщення. Я дуже сподіваюся, що більшість тут присутніх, а в кращому випадку навіть всі, зрозуміли, про що він казав. Заремесити – це використати підходи, використати технологію RMS, розшифровується як Rights Management Services, служби контролю доступу. І що це таке? Це технологія, яка дозволяє вам контролювати, хто має доступ до даних. Ви можете сказати, після ідентифікації, ми знаємо, що це Іван, а це Петро, і ми можемо сказати, що Петро буде мати доступ до інформації, Іван на доступ буде заблоковано. Отже, хто має доступ до інформації? По-друге, ви можете контролювати не просто доступ, доступився, не доступився, ви можете контролювати доступ і використання інформації. Ви можете дозволити або заборонити друк, пересилання комусь іншому, форвард, копіювання в буфер обміну, копі-пейст, екранне копіювання, принт-скрін, запуск чи написання своїх макросів. Ви можете дозволити чи заборонити накладання нових умов на безпеку і так далі. Тобто ви можете чітко задати, як саме буде використовуватися інформація. Отже, друге, хто має доступ? Друге, який має доступ до інформації? І третє, коли має доступ? Ви можете задати період дії і, наприклад, після 1 листопада повідомлення електронної пошти, документ Word, таблиця Excel, якийсь текст в форматі XPS або PDF, якщо бажаєте, не буде доступний нікому, тому що закінчиться його термін там дії. Отже, ви чітко контролюєте, хто, який і коли має доступ до даних.